ця вундермафі без імпортного, ну його можна тільки повісити на стелю десь на медичку. Тут немає жодної своєї розробки. У них єдина своя розробка, то мікросхема в GPS, звичайно. Одна єдина мікросхема, то світом признано, що вона розроблена в Росії. Чекай, а парашут? А корпус? І дійсно. А тут, не чекай, за корпус я не впевнений. Ні, ну типу, мені здається, що текстоліт китайський і епоксидна смола китайська. Повірте, за останні декілька місяців я розібрав стільки приборів з серії аналогів НІП, що я вже трошки на цьому знаюся. Якщо ви всередині знаходите якийсь модуль в окремому корпусі, закритому, зірочкою, пластилінова, якби ця, у нас тут теж була пластилінова пломба, і печатка ОТК? Не відкривати, це значить, що всередині щось жахливе. А під жахливим, розуміється, імпорт. Так. Розібрали ми підвіз. Сам по собі він тепловізійний, являє собою повну копію ізраїльського підвісу. Ну, копію не ідеально, дійсно, він, зібраний він десь в Росії, але основне, що в ньому є, це, звичайно, тепловізійна матриця або сенсор, який і відповідає за те, з якої висоти побачить цей орлан живу силу, техніку, як чітко зможе навести артилерію, знищити цивільних людей, цивільні будови, ну далі ви все знаєте. Так от, відповідно за ці характеристики, тут як завжди відповідає західна технологія від французів. Матриця LeanRed. Ми бачимо її серійні номери. По-перше, ми будемо обережніші, розуміючи такі можливості ворога. По-друге, я маю надію, що компетентні міжнародні органи, маючи всю цю інформацію, а також серійні номера, зможуть вияснити, хто винуватий і до кого ставити питання. І сьогодні, і завтра, коли ці ж орлани почнуть наводити артилерію на цивільних в Польщі, Прибалтиці, а може в кінці кінців і у Франції. І так, в 2008 році приблизно російські онлайн-пропагандисти заявили про те, що вітчизняна компанія створила перший повністю розроблений і вироблений в Росії тепловізор з неохолоджуваною матрицею. Стало всім дуже цікаво і в той момент, і не менше цікаво зараз, бо про цей прибор досить мало відомо по всьому світі. Але зараз ми заглянемо і побачимо, як завжди, що там російське, що там не російське. Написано тут Sony. Саме там знаходиться якби душа цього прибору. Балометр – це фактично найцінніша річ, яка відповідає за якість картинки, за роботу в різних режимах і так далі. Ну і тут нічого нового, це французький Ульс. Тобто, фактично, ми бачимо російський прибор, в основі якого, ну, російський, повністю вироблений в Росії, в основі якого лежить імпортна лінза, імпортна матриця, імпортна батарея. І так, з чого ми почали наш розбір? З того, що відкрутили цю кришечку, щоб побачити антенку. Що ми там побачили? Ні, не підсанкційні товари, а просто звичайний Wi-Fi модуль з AliExpress. Такий, що і ви навряд чи його зараз купите, бо він вже давно не продається. Китайці вже років 5 роблять щось поновіше. Завдяки кому російські оці скрепні інженери роблять отаку техніку, якою якби забезпечують мародерів і гвалтівників в Україні. І так, компас фірми Vectronics. І я думаю, зараз багато хто скаже, так це ж не французи, це ж Швейцарія. Ну, в принципі, так, вироблено в Швейцарії, але компанія Vectronics нещодавно була придбана французькою компанією Safran. Тобто тою самою, яка постачає тепловізійні матриці на більшість російських технологій. Від танків до безпілотників Орлан. Яким чином в 18-му, або, я б сказав, навіть, скоріш, 19-му році все це потрапило до орків? Бо це питання насправді дуже важливе. І от вони розробили планшет. Я думаю, ну ніхрена собі. Розробили планшет. От взрыва, судя по всьому, поотлітали мікросхеми. Но вот так вот я на нього посмотрел і не повірив, що його зробили росіяни. Я думаю, ви б теж так подумали. Ну не скажу, що дуже просто і швидко, но вийшли на модель планшета. Називається він Leica CS20. Модель 2012 года представленная.
производит ее немецкая компания Leica. Вообще это геодезическое оборудование, в общем-то гражданское, которое россияне просто купили. Вот здесь вот должен быть логотип Leica. Кстати, из интересного, насчет вот серийности производства, так называемого, да, если вот внимательно посмотреть, примерно в этом месте есть вот такая характерная царапинка, которая говорит нам о том, что сборщики, конструкторы и инженеры каким-то вот таким вот образом выколупывали логотип Leica отсюда, и таким образом планшет становился сразу же православным, скрепным и исконно русским. Виробник такого обладнання зобов'язаний контролювати, куди воно потрапляє. Навіть продаючи це в якійсь третій компанії, і варіанти типу «вони купили, щоб зробити якийсь мисливський тепловізор», вони зазвичай не канають, згідно законодавства.